І знову наша тематика зустрічі, як на жаль мені, та думаю кожному з нас, це тематика ковіду. Чому ми сьогодні зібралися і чому іменно ковід? Перша причина, ми бачимо, що останні два тижні у серпні ми бачимо зріст майже в 2.5 рази захворюваності на ковід по нашому регіону і в цілому по Україні. Також ми бачимо велика кількість госпіталізацій до нашої інфекційної лікарні за останній тиждень з підтвердженими діагнозом ковід. А це говорить об одному, що, на жаль, ковід став протікати ще тяжеліше для наших пацієнтів, і тому вони вже лікуються не амбулаторно, а лікуються у стаціонарі. На сьогоднішній день єдина таблетка від ковіду – це вакцинація. Хочу нагадати, що працюють кабінети вакцинації в кожному центрі ЦПСМД, це майже 16 кабінетів у нашому місті. Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, і якщо навіть у вас немає декларації сімейним лікарем, якщо ви переїхали до нашого регіону, ви можете теж пройти вакцинацію в центрі ЦПСМД. Хочу нагадати, це безкоштовно, немає ніяких черг. Сьогодні є в наявності вакцини CoronaVac, вакцини Pfizer. Якщо ви зробили вже дві вакцинації пройшли, ви можете пройти бустерну дозу вакцинації. Той же вакцини Pfizer є в наявності велика кількість. А це єдина таблетка сьогодні, щоб ми з вами не захворіли. І я розумію, що і масочний режим ніхто не знімав, і скоро ми повернемося, що будемо всі масочний режим і будуть водитися кабінети міністерством охорони здоров'я всі ограничення, які були у прошлому році. На сьогоднішній день по нашій інфекційній лікарні знаходиться більше 100 пацієнтів. По захворюваності є пацієнти, які лікуються у стаціонарі, є пацієнти, ми з вами розуміємо, які лікуються амбулаторно, і у серпні місяці ця захворюваність виросла по нашому регіону в 2.5 рази. Хочу нагадати, що у нашому місті є невідкладна медична допомога по номеру телефону 1550. Ви можете звернутися і додому приїде наші спеціалісти і зробляться безкоштовно тест на ковід, і будемо розуміти, чи ковід, чи це банальне ОРВІ. Я хочу застережити всіх не займатися самолікуванням, і якщо у вас є в наявності симптоми, температура, головна біль, такі кашель, чихання, зразу звертатися до свого сімейного лікаря або по телефону 1550, це ковід кол-центр, який працює 24/7, і наші спеціалісти приїдуть до вас і поставлять діагноз. Тому не потрібно, знаєте, наші одесити чи пацієнти наші, вони омікрон путають. Це ковід. Тому лікування може призначити тільки сам лікар. І ми з вами знаємо, що з 1 серпня у нас стартувала в Україні виписка антибактеріальних препаратів тільки за рецептом. Це теж робиться для того, щоб не було самолікування. А то у нас зайдеш в аптеку, в любу, всі пацієнти самі лікуються, беруть антибактеріальні препарати і потім кажуть, а чого ці препарати не працюють. А не працюють, тому що ви вже пропили, і вже у організму виробилась резистентність к цим препаратам. Тому звертаємося до своїх сімейних лікарів. У кого немає декларації, заключаємо декларацію. В кожному гуманітарному центрі, в кожному районі є наші палатки з медичними працівниками. Якщо люди переїхали, ви можете заключити прямо на місці в гуманітарному штабі декларацію.
і немає все зручно, все швидко, немає затрати часу. На сьогоднішній день це інфекційна лікарня, п'ята лікарня, другий пологовий будинок та третя дитяча лікарня. Якщо буде потрібно, як і в прошлому році, ми відкриємо наші стаціонари у 10-й лікарні, 1-й лікарні, будемо бачити, яка буде по росту захворюваності. В цих лікарнях є підвали оснащені, і там є і ліки, і є вода, яка як технічна, так і питєва вода, є койки, так що все це в підвалах цих лікарень оснащення для наших пацієнтів. На сьогоднішній день проблем з киснем немає, і ми знаємо, що во всіх лікарнях установлені кисневі станції, які працюють і готові до праці. В інфекційній лікарні це дві кисневі станції, тому що це саме велика така наша лікарня. Також у п'ятій лікарні дві кисневі станції, у першій, у десятій лікарні встановлені кисневі станції, та у третій дитячій лікарні також є киснева станція. Тому хочеться надіятися, що проблем з киснем не буде у цьому році. Але щоб не турбувало кожного з нас проблеми з киснем, проблеми з чим ще, йти вакцинуватися і знати, що ви захищені від ковіда. Є дані, ми розуміємо з вами, що з початком воєнних дій, війни, кількість вакцинацій зменшилася, але ми бачимо, що з рівнянням з прошлими місяцями кількість в серпні людей, які хочуть провакцинуватися, більше, і вже ми провели по місту Одеса майже 1150 тисяч, майже 1 150 000 вакцинацій. Це перша, друга – це кількість вакцинацій. І ми бачимо, що з кожним тижнем, якщо на першому тижні серпня було вакцинацію проведено по місту Одеса 2352, то вже на цьому прошлому тижні було проведення майже 3000 вакцинацій. Тобто з кожним тижнем кількість вакцинацій зростає. Але ми розуміємо, що у нас є можливості, є вакцини, всі кабінети працюють, і тільки щоб було бажання людей провакцинуватися та зрозуміти, що вони захищені від ковіду.